Ось з приводу цієї інформації, що Велика Сімка буде обговорювати і працювати над тим, як допомогти Україні впоратися із цією кризою, енергокризою, яка в нас сталася після ракетних атак, це хороший знак? І взагалі, що ми можемо очікувати від цих країн? Як вони нам допоможуть? Ну, я думаю, що з політичної точки зору це виглядає так. Наші воїни продовжують боротися, доводити світу, що варто нас підтримувати, Україну. І завдяки нашим Збройним силам, нашим воякам, завдяки нашим силовикам ми маємо можливість звернути увагу на те, що потрібно підтримати і цивільне населення. Ну, власне, і завдячуючи Збройним силам, ми переходимо до подяки міжнародним партнерам, які можуть нам допомагати по-різному. Звичайно, від дуже глобальної речі, поєднання енергомереж, закінчуючи такими речами суто технічними, але дуже важливими. Це такі речі, як теплові пристрої, генератори, тобто це саме пальне, ну різні такі речі, пов'язані з локальними вирішенням питань. Ну і дуже важливо посередині ще стоїть питання обладнання, тому що ж насправді наша енергосистема нормально себе показала. Вони тестували, європейці, нашу енергосистему не так давно, коли ми підключали її до європейської мережі. Ми ж взагалі-то навіть електрику, енергію експортували до Європейського Союзу. Росія, нанісши удари по Україні, бажаючи нас заморозити, залишити без електрики, вона насправді нанесла удар і по Європейському Союзу, по європейській спільноті, тому що ми були одним із джерел продажі їм енергії. Тому насправді ми в черговий раз, це було доведено, що ми в спільному котлі, але так як, в принципі, багато що може бути відремонтовано, багато що може бути повернуто назад, логічна робота у трьох напрямках. Тут і зараз це порятунок нас, далі це взагалі закривання неба, продовжування нарощування ППО, продовжування нарощування здатності нас захищати небо. Ну і третє, відновлення, ремонт, обладнання технічне для того, щоб наші мережі продовжували працювати. От також була інформація, що в березні Україна та ЄС синхронізували українську енергомережу з мережею континентальної Європи. І, по суті, якщо нам буде недостатньо цієї електрики, то ми зможемо її брати від країн Європейського Союзу. А як, по суті, це буде відбуватися? Це якось потім зміниться на цінах, до прикладу, на електрику? Я якраз хотів говорити про те, що переходити на європейську енергію для нас це буде дороговато. Європейці, члени інших країн Європи платять значно більше за електрику, ніж ми з вами звикли платити. І для нас це було би дуже боляче. Тому нам все-таки це питання такої підстраховки. Те, що можливості у нас, коли там зовсім критично, щоб енергія з Євросоюзу, інших країн йшла до нас, бо раніше ж ми продавали туди електрику за рахунок різниці в ціні. У нас вона дешевша, там вона дорожча, і ми заробляли гроші для України. А тепер нам треба брати звідти електрику, щоб рятуватися. Це один із способів порятунку. Але довгостроково нам потрібно відновлювати наші енергопотужності, відновлювати нашу мережу, тому що в Україні це все одно для нас, по-перше, це наш продукт, а по-друге, для нас це виходить дешевше і краще, бо інакше будемо платити дуже дорого за електрику. Тобто першим ділом вони нам допоможуть обладнанням і все, що нам необхідно для того, аби зараз якось вижити в цих умовах. Так, це порятунок. Це питання порятунку, це питання зробити так, щоб ми не замерзли. Тобто станом на сьогодні стоїть це питання першочергове. А, звичайно, питання відновлення економіки, відновлення взагалі всієї ситуації для нас, це в тому числі і відновлення енергетики. Пане Олександре, давайте також з вами про зернову угоду поговоримо. Росія повертається до неї, бо нібито отримала гарантії від України. Кораблі продовжать перевозити зерно, про це повідомляє російське пропагандистське видання. Президент Туреччини заявив, що зерновий коридор запрацює з опівдня 2 листопада, як це було раніше. За його словами, міністр оборони Росії Сергій Шойгу зателефонував до свого турецького колеги, щоб повідомити про початок операції. В Міноборони РФ заявили, що Росія отримала так звані письмові гарантії щодо невикористання зернового коридору для ведення бойових дій проти РФ. Давайте послухаємо. Так вот, если мы в будущем, в случае нарушения Украины своих обязательств, выйдем из этого соглашения, мы весь объем, который был до сих пор поставлен с территории Украины в адрес беднейших стран, поставим безвозмездно, бесплатно. Мені просто цікаво, чи хоча б раз ми використовували цей зерновий коридор, ми його ніколи не обстрілювали, і ось цю маячню, яку заявляє Путін, взагалі не знаю, як вірити. Але загалом, якщо розібрати цю ситуацію, пам'ятаємо дзвінок Ердогана, і думають всі, що, мабуть, Ердоган все-таки вмовив Путіна йти до цієї угоди, але ж була також інформація, що Ердоган, у нього намагалися запитати, що ж він такого сказав Путіну. Він сказав, що він на це запитання відповість Байдену. А чому Байдену? Мене теж це вчора, мені теж це сподобалося. Мені здається, він трошки інакше сказав. Він сказав про те, що я вже з цього приводу зателефонував Байдену. От, там, здається, така була відповідь. От, мені це теж сподобалося. От, ну що, ми бачимо, що грають і серйозно роблять ставки на геополітику. Тобто на серйозну річ. Америка включилася по Африці, по тому, щоб долати світовий голод і світову продовольчу кризу. Ну і, власне, світові лідери між собою балакають про світову продовольчу безпеку. Тому, мені здається, в такому важливому ключовому питанні, як світова продовольча безпека, продукти харчування, харчі для людей, Ердоган справді має можливість мати контакт на такому рівні робочому із президентом Сполучених Штатів Америки. А в них там багато своїх рахунків, багато своїх питань. Так що тут виходить, що, ну і Путін, ви помітили, теж зіграв, дав світову карту. Каже, якщо що, я дам безплатно продукти на Африку і так далі. Так і хочеться пожартувати, що нам було би вигідно тоді продати наші зернові іншим країнам, а цих хай безплатно годує Росія, щоб у них було поменше грошей і ресурсів. От, але ми ж знаємо, що в Росії нічого безкоштовно не буває, потім ці африканські країни будуть голосувати, якщо таке зробити не так, як потрібно в усіх організаціях. Тому тут таке, безкоштовно нічого немає насправді. Але загалом оцю ситуацію, якщо розібрати, Росія спочатку вийшла, призупинила цю зернову угоду, тепер вони начебто повернулися, а якщо знову буде якась... Вона їм не вигідна, вони не хочуть, щоб вона діяла, ця зернова угода, вони розуміють, що завдяки цьому африканські країни голосують за Україну, отримують продовольство, Україна заробляє гроші, через Туреччину йде транспорт, все не вдається Росії зупинити, наростити світову продовольство, кризу, але публічно сказати Росія про те, що ми за голод в усьому світі, за війну і голод, вони не можуть. Тому вони, коли була можливість скористатися тим, що звинуватити Україну в обстрілах, вони шукають привід, шукають мотив, яким чином зірвати виконання цієї зернової угоди, до якої їх заставив фактично світ, Туреччина, всі змусили їх фактично до цієї угоди. І вони шукають спосіб з неї уйти, бо вона їм, на їхню думку, невигідна. Вони вважають, що потрібно сіяти голод і війну. Ну і тому вони пробують уйти. Але коли стало питання, вони сказали, ми уходимо, то стало зрозуміло про те, що вона і без них буде працювати. Взагалі без їхнього контролю, без їхнього впливу. Пане Олександре, ось цікава інформація з'явилася. Президент України Володимир Зеленський заявив, що не братиме участі в саміті G20 в Індонезії, якщо туди приїде російський диктатор Путін. Ну і він сказав, що його особиста позиція – це позиція України в цілому. Якщо лідер Російської Федерації братиме участь, то Україна не братиме цієї участі. Ну я додам, що в Росії поки що не підтвердили, чи буде там Путін на цьому форумі, чи не буде, але під час спілкування журналістами на полях Валдайського форуму Путін заявив, що РФ буде представлено на найвищому рівні. Ну, сильна позиція, сильна. Тут можна погодитися із Зеленським про те, що ми ж то не входимо в двадцятку найбільших країн світу, да? Тобто ми з точки зору там двадцятки, нам там робити нічого. Чому ми там мали бути? Бо важливе питання наше. А це питання наше буде перекреслено там участю Путіна. Тому мені зрозуміло, що так можна було поступити. Це один із варіантів. Загалом два базових сценарії є. Да? Тобто сценарій їхати все одно і показувати, і доказувати, і вести переговорні різні мотиви з іншими країнами з питання мирного врегулювання, щоб пошвидше мир. Але з іншого боку, ми знаємо, що ціна слова росіян, вона ніяка. Тому спонукати їх до розмови, спонукати їх до домовленостей в розмовному усному жанрі немає сенсу. І тому, якщо там є Путін і вони з ним хочуть говорити, то можна підкреслити цю нашу позицію. Так що, в принципі, цей варіант про те, що тоді ігнорувати форум, він розглядався. І я бачу, вони, якщо це заявили, Офіс Президента, от я можу сказати, що це сильна позиція. Різка, звичайно, не дипломатична, але сильна. А якщо Путін до останнього не буде повідомляти про те, чи буде він на цьому форумі чи ні, ну і кого вони можуть послати, Лаврова, чи хто буде на найвищому рівні, якщо Путін так заявляє? Ні, ну тут питання, знаєте, тут питання тиску, це ж не на Зеленського орієнтовано, не орієнтовано на Зеленському, на Путіна, що якщо він приїде, то я не поїду. Це орієнтовано на організаторів, про те, що, шановні, відкличте запрошення Путіну. Про це ж виникло питання не сьогодні, і не місяць тому, і не 2 місяці тому. Це давним-давно виникло це питання. І з нашого боку вже була реакція, і з боку інших країн була реакція про те, що, шановні організатори двадцятки, заберіть звідти Путіна. Да. Угу. Хотіли, вже неодноразово закликали про виключення Росії. Так, тому тут питання, черговий раз ми закликаємо про те, виключіть Росію із цього, і тоді ми приїдемо, і інші країни тоді приїдуть, і делегації інших країн тоді будуть сильніші. Але ж з'являлася інформація, що начебто, це так аналітики вже припускали, що Путін хоче навпаки поїхати на цей саміт, бо хоче там, можливо, і зустрітися навіть з Байденом, і аби домовлятися про заморозку війни. Ні, то Путін то хоче. Путін хоче будь-куди їхати і з будь-ким спілкуватися. Він з останніх сил вишукує можливості бути актуальним на міжнародній арені. Але ж по великому рахунку він потрапив в велику ізоляцію. Тобто всі ті зустрічі, які з ним відбуваються, це або країни, які просто партнери Росії, або країни, які просто змушують його до діалогу з тих чи інших питань. Притому вони поза межами санкційного режиму. Вони ті країни, через які, власне, Путін намагається обходити економічні санкції. Але ті цивілізовані, розвинуті країни, на які ми орієнтуємося, вони всі ігнорують Путіна. Тобто ми бачимо, що він може домовитися про зустрічі з Туреччиною чи Китаєм, але в нього відсутні можливості зустрітися із США чи Британією. Тобто ми бачимо дуже чітке розділення, власне, світу. Це може бути якась інша розвинута країна, Австралія чи Японія, але якщо вона розвинута, цивілізована, демократична країна, вони всі тримаються від Путіна подальше. І це дуже чітко видно, це дуже чітко відчувається у міжнародній політиці. Тому Путін, звичайно, хоче потрапити на таке велике світове зібрання. Ну і хочу показати, що начебто цієї ізоляції немає, але ж ми то бачимо, як це все відбувається. От росіяни вже говорять про спадкоємця Путіна, однак наразі не готові до зміни влади. Після змін у Конституції Російської Федерації деякі очікували, що диктатор Путін правитиме до 2036 року. Втім, вторгнення до України змінило процес прийняття. Написала про це Reuters. Війна зміцнила українську державність і спонукала до подальшого розширення НАТО, послабивши таким чином кремлівський режим. За інформацією видання, люди бачать, що Путін зробив велику помилку і говорять про наступника. Вже у 2024 році очікуються чергові президентські вибори, а тим часом чинний московський цар досі не підтвердив свого наміру балотуватися. Але ж невідомо, чи взагалі зможуть ці вибори відбутися. Якщо ж таки відбудуться, чи дійсно росіяни вже зрозуміли, що не хочуть бути з диктатором Путіним? Та ні, нема такого. Нічого росіяни, на найближчий момент нічого вони не зрозуміли. Якби вони зрозуміли, то там вже зараз був би якийсь бунт, протест, була би якась, впливи були би і так далі. Станом на сьогодні більшість росіян продовжують просто ігнорувати все, бути в доміку, боятися висловлювати свою позицію і так далі. І те, що зараз... Правда лише у тому, що зросла кількість людей, які вважають помилку війну і незадоволені тим, що була війна. Але при тому ця кількість людей не є ні критичною, ні рушійною. Станом на сьогодні в Росії завелика кількість людей, і вони домінуюча кількість людей, яким байдуже, або які взагалі підтримують війну і підтримують Путіна. І треба розуміти, чому їх тримають в інформаційному полоні, в інформаційній пропаганді. У них величезна кількість речей бачиться не так, виглядає не так. І ця критична маса, яка бачить і розуміє, вона не може достукатися до решти росіян, тому що решта увірили в телевізор, увірували в те, що говориться, наклалося на їхні стереотипи, на їхні деякі погані риси імперського, завойовницького характеру. У них це давним-давно завжди було, у росіян тяга наводити лад десь далеко, замість наводити лад у себе вдома. Це наклалося цим. Влада в Кремлі дуже маніпулює чітко цими стереотипами, вона знає ці їхні проблеми, вона їх тримає з одного боку в полоні, з іншого боку дьоргає і грає на їхніх цих от шовіністичних таких, власне, почуттях, і таким чином вони з одного боку одурманені, а з другого боку самоодурманені. Тобто з одного боку їх дурманить Путін, а з іншого боку вони самоодурманюються. Да, звісно, шкода, що от вони начебто і готові до переобрання, але насправді не готові, виявляється. Пане Олександре, вам дуже дякую за інформацію і спасибі, що ви долучилися до ефіру Апостроф ТВ. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти.